Політв'язню Яцькіну терміново необхідна допомога. В нього загострилися хронічні захворювання. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Вона наголошує, що незаконно засуджений в окупованому Криму український політв'язень Іван Яцькін потребує фахового медичного обстеження та лікування. У нього загострилися хронічні хвороби ніг. Запалення судин призвело до утворення трофічних виразок. Він постійно страждає від нестерпного головного болю, каже Денісова. Втім, адміністрація СІЗО номер 1 окупованого Сімферополя, де утримується Іван Яцькін, ігнорує його прохання про допомогу. Людмила Денісова вимагає від російської омбудсменки Тетяни Москалькової допомогти бранцю, а міжнародні інституції просить тиснути на Москву. Бездіяльність адміністрації є грубим порушенням статей 2 і 3 Європейської конвенції з прав людини і статті 22 мінімальних стандартних правил поводження із в'язнями. Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував, що ненадання необхідної медичної допомоги є катуванням. Закликаю міжнародну спільноту відреагувати на факти порушення прав та вжити всіх можливих заходів, аби припинити тортури стосовно українських громадян у місцях несвободи Російської Федерації. Уродженця села Войкове Первомайського району Івана Яцькіна окупанти затримали в жовтні 2019 року та звинуватили в державній зраді. Окупаційні слідчі стверджували, що Яцькін передавав СБУ російські державні таємниці. У травні окупанти засудили чоловіка до 11 років колонії суворого режиму.